питання. Мене звати Ярослав Ведмідь, я керівник і засновник Посту. Обсяги даних, які генеруються в сучасному світі, вони настільки величезні, що подальша розрахунок на виключно на людину, як на інструмент прийняття рішень, оцінок, стає все менш ефективним. Що буде далі? Далі буде те, що ми будемо все більше замикати, виймати себе з процесів людей і наших клієнтів. І мені реально стає все важче знайти сферу, в якій би машинний розум чи машинні алгоритми не могли справитися з людиною. Тому це, в принципі, питання часу. Всі, хто будуть намагатися грати проти алгоритмів в бізнесі чи десь, ну, будуть розчаровуватися, тому що вони будуть все більше бачити свою неспроможність протиставити щось таким махінам, як Google, як Facebook, які забирають величезні шматки бізнесу. Мені здається, що ми на початку дуже великого шляху. Я особисто як бізнесмен, і, в принципі, мені здається, що це дорога, кінця не буде. Тому я туди, хто не туди, той туди.